Запашний наваристий борщ. Ця страва споконвіку вважається українською, тому назва борщ звучить однаково різними мовами. Один із головних символів національного меню описала у своїй книзі письменниця Ірина Мацко. Нам вирішила показати, як готує улюблену страву вдома. Це така особливість, ідентичність українців варити борщ. Сама ця страва є, як на мене, такою вітамінною бомбою. Слово борщ походить від старослов'янського «бирщ» – «буряк». Починаючи з 14 століття, перші борщі готувалися на буряковому квасі, адже саме цей овоч є обов'язковою складовою страви. Буряк взагалі це такий овоч, який дуже для нас корисний. Всі знають, що з давнини українські дівчата любили малювати щічки бурячком, і це додавало їм краси і того, що вони виглядали здоровішими, такими повними сили. У давні часи м'ясо у борщі можна було зустріти лише на великі свята. Ми даємо сало для нашого борщику, тому що українці все-таки любили ситно поїсти, любили додати і шкварочки, і сальця. Трохи пізніше борщ почали заправляти сметаною, а після вдалих походів козаків за море на столі з'явилися часник та спеції. Говорять, справжній борщ має бути таким, щоб у ньому стояла ложка. А колись сказали, хто гарно працює, то гарно їсть. Дуже смачно. Кожна українська господиня має свої секрети смачного борщу. Є вони і в письменниці Ірини Мацько. Це жменька любові, пучка здоров'я, пригоршня радості і побажання тому, хто буде його їсти, всього найкращого.